Один із найзавидніших холостяків країни Дмитро Комаров нарешті одружився. Про це сам телеведучий написав на своїй сторінці у Фейсбук. Друзі, я завжди оберігав своє особисте життя і тримав у секреті, але обіцяв вам, що все розповім, коли настане час. І ось він настав. Ми з Сашкою Кучеренко стали чоловіком і дружиною. Розумію, що у вас багато запитань, але ми щасливі, поділився радістю Дмитро. Варто зазначити, що весілля відбулося напередодні дня народження телеведучого, яке він святкує 17 червня. Комарову виповнилося 36 років. Його обраниці Олександрі зараз 21 рік. Трохи пізніше подібний пост опублікувала і сама Олександра. «Я найщасливіша у світі завдяки тобі, мій коханий чоловік Дмитро Комаров. Настав час поділитися нашим щастям з усіма». Діма і Саша познайомилися у 2016 році на конкурсі «Міс Україна», у якому тоді і перемогла 18-річна Олександра Кучеренко з Дніпра. Комаров був у журі, і вже тоді дівчина йому дуже сподобалася. А ось через рік їх відносини вийшли на новий рівень. Вони стали парою у танцювальному телешоу, і саме під час проекту взаємна симпатія перетворилася у щось набагато більше.